Всім привіт! Ну що, цей день настав, ми їдемо в Вандерленд в Канаді. Супер круті горки. Я просто не можу передати, наскільки там. Ми вчора спілкувалися зі знайомими, які були вже там. Кажуть, там просто топ. Це найбільші горки, які є на цьому материку, на материку Америки. Так що не знаю, скільки це правда, але будемо так сказати, тестити. Погнали. Зараз зайдемо каву візьмемо і потім таксі або метро. І поїдемо. Ми визвали таксі, я забіг, взяв собі латешку і, коротше, їдемо вже на атракціони. Їхати нам скільки? Я думаю, минут 30 точно треба їхати. Да. 31 минуту показано на нього. Тому погнали, буду вам це показувати. Так, а ось все, і під'їжджаємо до Вандерленду. Горки, дивіться, аж з траси видно. Боже, вони прям такі круті, мені кажуть, вже я вже туди хочу. Ось, покажу вам все. Тут бачите, на пустій горки. Дивіться, як він летить. Клас. Це скоро я там буду кататись. Уже не видно ліса. Так, поїхав далі. Дивіться, воно. Ого. Круто просто. Я в восторгі. Я не знаю, я такий радий, що капець. Істина, пацани вже літають. Коротше, прикол в тому, що таксі з нас привіз не туди, зовсім з другого входу, і ми зараз ідемо пішки на другий вход. Надіюсь, там недалеко, тому що время то піджимає вже. Але хоч воно пацан побіг, то мені кажеться, чи зможе. І прикинь, горки прямо на парковці ось. Офігеть, клас. Краса, це просто кайф, водопади, горки, все, що хочеш. Коротше, я не знаю, чи вийде щось зняти, але ми, коротше, йдемо кататися. В парках з маленькими гусенятками, дивіться, тусять собі. Йду на саму велику горку. And with that all clear, purple train, you're out of danger. You're out on the water, so I'm gonna give a farewell, peace. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo! Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need. Так, ми вже, коротше, похавали, ми купили ці безкоштовну їду за 30 баксів, їж кожних 90 хвилин. Тобто, де хочеш, тут пару кафешок, є таке прикольненьке містечко. І зараз я йду ось вже на цю горочку, будемо кататись на ній. Поки все подобається, поки все класно. Щоб ви розуміли, черга длиною в скільки? Уже час 20 ми стоїмо, час 13, і ще нам хвилини, на 15 точно стоять. Це дуже горка, не здається тобою страшною. Так, коли тут стоїмо. За цього треба було брати fast line, щоб чуваки в них 10 разів менше, як 10, 100 разів менше горки. Точно, ми вже приближаємося до своєї горки, тому погнали. Так, друзі, ми вже возле входа, все, бачите, практично час 30 в черзі, це просто жах. Ну нічого, я думаю, це того стоїло. Ще карті, на карті. Дополнительно треба платити. Скільки там? $20, да? Поїздка. На нього задіочить теж, ну бачиш, маленький сміст. А ось це вся черга, яку ми простояли. Туди, там ще чуть-чуть по колу і, коротше, туди. Щоб ви понимали, тут 5 кругів ада, воно десь, бачите? Раз, два, три, чотири. І там воно п'ятий. Бляха, просто капець. Вікова, розкажи свої враження з попередньої горки. Ми, коротше, сіли, а там горка дуже добре. Ну ось це, воно де. Оце ми отсюди падали. Потім ще вниз головою. І нас не пристібали тут, тільки знизу. І вона така паніка, я хотіла зійти, а мені чоловік каже, ні, все ок. Все окей, каже, стій. І а так странно, все? Що ми ще не почали їхати, навіть не її рушили. Він каже, ні, нельзя, все. Стоп, стоп. Ми, коротше, ми прийшли зараз на нову голова дракона. Так, да, і черги, вам не знаю чого. Просто ця саме велика, на ній всі походу хочуть. Поняли, до цього. Погнали. Парк атракціонів в Канаді. Тут ось поїздочки такі гоцують і гуси, по суті. Непогано так, так? Да?
your friend.